Днями буквально вийшли два нових кліпи у двох різних гуртів. Це «Голос душі», а також рок-гурт «Лєнна Іванова». І сьогодні в наших гостях дві фронтвумен цих гуртів. Власне, з ними ми і будемо спілкуватися про нові кліпи. Рок-гурт «Лєнна Іванова» – колектив, який існує більше 10 років. Складається з 4 учасників – засновниця та солістка гурту – музикантка Олена Іванова. Колектив тричі перемагав у відбіркових турах фестивалю «Червона рута». Цьогоріч музиканти представляли Чернігів на фіналі конкурсу в Чернівцях. Гурт «Голос душі» – колектив, якому більше 4 років. Свій стиль музиканти визначають як український романтичний етнопоп з присмаком джазу. Пишуть і співають авторські пісні. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви прийшли вже до нас. І знаєте, перше питання. Ви у житті товаришуєте? Ну, не так тісно вже, але і не ворогуємо. Да. На концертах виступаємо разом і запрошуємо одне одного, так, да, при нагоді. Запрошуєте – це нормально, а ходите? Один до одного. На нашій презентації Настя була. Да, моя скрипалька ходила. Така делегація від мене, бо у мене в цей день, коли була презентація у «Голосу душі», то у мене донька дебютувала у школі і був концерт там разом, і я на гітарі її підігрувала, батько на контрабасі, то ми мали її підтримати у цей день. Тому, вибач, я не змогла прийти, але вітаю тебе щиро, ще при всіх, щиро вітаю з виходом кліпу. А у нас була репетиція, тому сорі, вибач. Ви знайшли причину не ходити один до одного на концерти. І це нормально. Власне, ми і хотіли не просто так вас сьогодні обох запросили, тому що, звісно, у вас майже в один там період вийшли кліпи. А ще дуже хочеться, щоб ви одна одну, можливо, трохи розібрали по кісточках. Хто як не музикант, ну це я умовно кажучи, хто як не музиканти зможуть подивитися і, можливо, дати якісь там якусь оцінку відеороботі. Ми сьогодні разом з вами будемо дивитися ці нові кліпи, але перед тим хочу це запитання. Це співпадіння, що вони вийшли там у різницю з різницею кілька днів? Абсолютно, я думаю. Ну, справа в тому, що я знала, Оля мені написала: «Лєна, коли у тебе презентація?» і зробила на день раніше. Скандали! Ні, правда. У нас все відбувалось дуже швидко. У нас від задумки зйомки кліпу до його реалізації, тобто це був десь місяць. Ну, у вас трошки більше року. У нас рік, так, да, бо я була вагітна, і ми знімали кліп рік тому. От, і поки я вже дитина підросла, поки я оклімалася, поки ми там все змонтували, все це затягнулося, тому от рік пройшов і ми презентували. Рік пройшов, хорошо. Давайте тоді трохи детальніше про вашу пісню, власне, на яку ви зняли кліп. Про що вона? Пісня була написана російською мовою, називається «Каждий твой шаг». Ми її переклали українською мовою, «Кожен рух» називається, і англійською «Every step», щоб більше людей змогли зрозуміти і почути. Кліп також буде у 3 варіантах, поки що він лише українською. Теж у нас все затягується, але нічого, українською вчора ми все ж таки презентували. Пісня про те, що за кожен свій вчинок у житті треба відповідати. Пісня про відповідальність. Про те, що кожен наш вчинок, він тягне за собою наслідки. От. І коли була я вагітна, то мені дуже хотілося... Я дуже хвилювалася перед родами, тому я почала знімати кліп, тому що насправді... Відволіктися. Да, відволіктися, можна так сказати. І я хотіла таке послання дітям зробити, начебто майбутнім поколінням, таке глобально масштабно мислила, розумієте? Тобто ця пісня, вона для мене це послання всій планеті, що треба думати, що ми робимо. Я пропоную подивитися цей давай кліп, послухати на пальцях пісню. Так, а потім... Зачекай, а ви дивилися кліп один одне? Ні. Що в ній реальна презентація? Реальна презентація. Дивимося кліп рок-гурту «Лєнна Іванова» «Кожен рух». Thank you.
По-перше, ваше враження, а потім вже будемо по самому кліпу. Мені сподобалось. Я просто дуже багато кліпів передивилась перед тим, як ми презентували свій. Просто подивитися, яка сучасна музика. І картинка. Мене цікавила картинка, тому що наш відеооператор – це його була четверта робота. Тому, звісно, потім вже на стадії монтажу ми розуміли, що там чи десь можна було щось зробити краще. Тут все професійно. Окей, ви зрозуміли основний меседж пісні? Давай, ну, от на вашу думку, про що це? Пісня? Та, ми трошки встигли вже поспілкуватися, то я все зрозуміла. Тобто мені Лена трошечки розповіла, тобто, ну, я так зрозуміла, що цей військовий повернувся з війни. І його так не розказуйте. Я хочу враження, що співпаде вона з нашим. З вашим? Ну, його зустрічають, але от мені сподобалось те, що його так всі проводжають поглядами, навіть собака так дивляться. Я думаю, що його поважають все-таки. Я сподіваюся на це. Чи те ви мали на увазі, про що каже Оля? Розумієте, коли я написала пісню, то для мене ж зміст головний. І коли я уявляла кліп, то у мене були більш такі соціальні якісь картинки в голові. Але наш талановитий чернігівський режисер Денис Козлов, який зняв мені цей кліп, він запропонував таку ідею з військовим. І
У нас, ми довго про це говорили, у нас не було тут такого меседжу, щоб щось конкретно сказати. Це такий філософський посил, розумієте, кожен має додумувати щось своє. Можливо, це військовий справді, який повернувся додому, якого чекали, і у кінці, ви бачили, він хлопчика обіймає. Можливо, це він зустрів сина, як вчора мені на презентації кліпу сказали, що ой, він так... Так, він обіймає. Там сина, мабуть, свого так. Я кажу, як хочете, так і розумієте, тому що такого посилу не було. Можливо, це філософський більше посил, можливо, це людина, яка народилась у цей світ, а це боротьба жити у цьому світі. Можливо, це більш такий глибокий зміст, розумієте? І, можливо, він, ця людина іде по життю, і є спостерігачі цього життя, і вони, хтось засуджує, а хтось радіє, хтось підтримує, хтось ні. І у кінці людина ця зустрічається сама з собою у дитинстві, з чистою своєю душею, зі своєю дитинстві. От як закрутили так. А хлопець, котрий зіграв головну роль, він актор чи так, просто хлопець? Це Андрій Нечипорук, він професійний актор, модель. Він знімався у багатьох кліпах вже, навіть у гурту «Hard Kiss», і ще у «Океану Ельзи», здається, у багатьох групах він знімався. І я дуже вдячна йому, що він погодився знятися у мене в кліпі. У нього така... Можливо, це як талісман у вас вже буде, знаєте, і от як «Харкіс», як «Океану Ельзи», просто... Можливо, можливо. Я із задоволенням запросила таких людей, які мені просто подобаються як люди, і які вже... доволі успішні, розумієте? От у Андрія є вже якийсь список його робіт. Також акторка Альона Юдіна, яка вже телезірка, можна сказати, у багатьох телешоу приймала участь, з Ольгою Сумською співпрацює, яка зіграла, ну, можна сказати, дружину Андрія, да? Перша жінка, яка зустрічається. Так, все ж таки, це дружина. Ну, взагалі-то, мабуть, так, мабуть, це дружина. Друга жінка – це дуже приємна людина і багатодітна мати, як і я. Якщо ви пам'ятали, у кліпі багато діточок ми задіяли, тому що мені хотілося, щоб чернівських дітей було багато у кліпі. Діточок і мами знялись у кліпі теж, ну, і подруги там мої знялись, і багатодітна мама Юлія Корж також дуже гарно зіграла мати головного героя. От. Хто знімав все? Взагалі-то я звернулася до Дениса Козлова. А як він це реалізував? А як він вже робив? Це вже його. Ні, я знаю, що він запросив бути оператором Сергія Ломосу, який дуже добре справився. Ви задоволені? Так, так. Він як оператор зробив все, що казав йому режисер. Ну, так, нормально, він мені просто весілля знімав, але, так що нормально. Він, у нього теж є список такий, він і кліпи ж знімає, він дуже так, так. Теж талановита людина. Маленьке уточнення. От хочеться дізнатися, скільки у Чернігові, я думаю, буде цікаво це і іншим музикантам, скільки коштує зняти така, Микальтина Аліна. Такий кліп. Такої якості, такої, якби. Давай, щоб було легше, щоб ми вже в гривнях наросли, в доларах. Нічого, я в гривнях скажу, давай, нехай розуміють. Спочатку кошторис був 25 тисяч гривень. У нас. А потім? Кошторис. А потім я, коли пішла вже народжувати, і я з роддому керувала цим процесом, у мене вже один глаз тіпався, другий і третій, то Денис сказав: «Лена, там може вже і цієї суми досить, ми вже доробили». Тобто десь обійшовся кліп 17 тисяч. А, не дотягнули навіть? Так. Да. Ага. Зрозуміло. Я думаю, що час вже переходити до вашого, Олю, кліпу, який називається «Шурх-шурх». І так, він про осінь, правильно? Так. Кілька слів познайомте, про що буде пісня? Ой, це такий романтичний, такий весь дуже добрий, радісний, світлий кліп. І це, я би назвала, кліп «Спонтанність». Тому що він був знятий спонтанно, майже, ну, це нам так прийшла ідея, а давайте знімемо кліп, бо така гарна осінь. А потім це частково, мабуть, якась магія, тому що і там, і в кліпі по сюжету трошечки магії є. І в тому, як все відбувалось, як ми знаходили акторів, як взагалі, як пісню ми записували. Тобто це всі такі моменти, які я б півроку назад ще не могла б навіть подумати, що таке може бути з нами, зі мною.
А що надзвичайного? Надзвичайного? Ну, по-перше, актори, яких ми знайшли, це мої сусіди, це просто пара. Вони справді пара, не тільки на показ. І потім, як виявилося вже у знімальний день, що цей хлопчик займається в театральній студії, тобто він ще і розуміє, що треба робити в кадрі. Потім пісню, як ми записували пісню, ми не розраховували на гарне зведення, але потім долучилися наші вже друзі, студія київська «Так треба продакшн», і вони зробили нам звук. Тобто це для мене дуже такий великий подарунок, я вважаю. Давайте вже не говорити, давайте все ж таки дивитися та обговорювати. Тож зараз, Аліна, давай, ти в тебе дуже класно виходить. І наразі будемо дивитися кліп гурту «Голос душі» на пісню «Шорх-шорх». У мене після цього питання, що з котом? Кот вижив. Ні один кіт не постраждав. Це важливо. Ну, а він був чиїсь, чи яка його доля? Кіт із OLX. Кошенятко ми шукали на OLX, а дорослий кіт ми підбирали так, щоб вони були схожі, тому що це ж спочатку він маленький, а потім вже якби виріс через час. Тобто ви його купили? Ні. А, забрали. А де він зараз? Ну, на вулиці один. У хазяїв, ні, у дівчини. А, тобто ви його не брали собі, ви його просто взяли і віддали назад. А що, є кіт на прокат така послуга? Вже є, ви знайшли, так. Кіт для фотосесії. Вже є, так. Лена, скажіть власну думку, що думаєте з приводу кліпу? Ну, я ще раз вітаю, мені дуже сподобалось, дуже гарний костюм. Як ви то нашили липучко цей на платтячко? Скільки це часу зайняло, я не знаю. День. День ми нашивали, але це ми були
троє дівчат точно шили, і ми всі допомагали гурту. Дуже гарний костюм у тебе. Мені дуже сподобалось, як ти валяєшся у листях. О, да. Це так гарно. І фінал кліпу такий теплий, такий уютний, цей камін. Дуже мені теж сподобалось, дуже атмосферно. Ну, ми ж романтичний гурт. Да, дуже атмосферно, мені сподобалось, чого. І кішечка з тебе дуже чудова. Слухай, до речі, а кішка там символізує що? От ви перетворилися на кішку. Я кішка Купідон. Я вже розповідала на презентації, що я кішка, яка побачила, що загубилася кошенятко і вирішила влаштувати його долю. І знайшла йому сім'ю, яка його буде любити, опікуватись ним. І задля цього от я все влаштувала, якби що хлопчик побачив повідомлення, що він потім побачив котика. І отак у них все склалося. Хто автор ідеї цієї? Я. Ви самі придумали. Так, все це кльово, а гітаріст на ідеї скільки побув? А ви просто не показали титри, там було видно, що він трошки ще був не впав з дерева. Ми проводили вікторину, і там було одне запитання, що як ви думаєте, хто ледь не впав з дерева на зйомках? А, так скільки він там часу провів то все загалом? Я не знаю, тому що мене тоді ще не було. Вони починали знімати без мене. Нормально. Ну, я думаю, недовго, трошки. Чи були якісь взагалі складнощі під час там зйомки, монтажу? Окрім потім? Людей, котрі постійно в кадрі попадали. Ну, от це в мене таке трошки залишилось запитання, але ну, якщо вже так, то це тоді фішка. Угу. Які складнощі? Ну, я не знаю, люди, які там стояли, дощ, вони не заважали. Осінь, там, ну, який дощ. Ні, це був найпрекрасніший день осені, я вважаю. Це була Покрова, і це було дуже тепло. І ми навіть не хотіли потім роздягатися, з цих суконь вилазити, тому що ну, дуже було класно. Як наші чернігівці реагують на власне? Чернігівці, такі... Ми взагалі думали, що ми просто прийдемо, познімаємо, а вони йдуть, вони підійшли, вони почали там підтримувати нас, зібралися, от там ціла купа людей. Було дуже приємно, по-перше, і от це все, як вони підтримували, було дуже класно. Аплодували. Так вони вас просто впізнали, чи від того, що відбувалося? Були ті, хто впізнавали, були ті, хто мене знають, але не знали, що я співаю навіть так. Угу. Були просто незнайомці. І все ж таки питання, а скільки ваш кліп коштував? Давайте, підіймо, буде підсумок цього. Ну, бюджет кліпу 1000 гривень. Ха! На що пішла ця тисяча? І це страховка гітаріста, знаєш? Страхування життя. Ні, це оплата відеооператору, тому що він як початківець, йому було цікаво співпрацювати з нами. Ну і десь якісь там переїзди, щоб апаратура, коли ми знімали кліп, це треба було на вулиці грати, і треба була колонка, щоб всі чули, що ми граємо. А все інше ми своїм коштом. І, власне, наостанок можемо такі підбивати підсумки. Що можете взагалі сказати про музику, яку пишуть чернігівські гурти? Власне, ви куди прямуєте, до чого прямуєте? Чи будуть там, можливо, попереду концерти якісь? Ми плануємо концерт в Києві, ми трошки зараз вже на Київ плануємо. А взагалі в Чернігові з'являється багато музики. От перед нами були також наші друзі, знайомі. Я думаю, що Чернігів все-таки музичне місто. На концерт до їх підете сьогодні? До них, якщо вдасться. Але так. Сьогодні концерт? Ага. Де? Сьогодні в одному з закладів міста, я вам потім за камерою скажу, для того, щоб у нас не було реклами. Але, знаєте, сьогодні, до речі, там десь у 19:00. Рок-гурт Лєна Іванова, що від вас очікувати? Вчора на презентації ми зрозуміли, що треба щось змінювати, треба шукати чому? Щось нове, чому це рухатись зрозуміло? Далі. Ну, по-перше, Олена, ти побачила, я в Фейсбуці бачив, вона перефарбувалася. От про що зміни. Так, я не очікувала мені просто. Мої зміни. Волосся змінили вже, так. Да. Мабуть, буду я вже руки свої звільняти і не буду грати на гітарі у гурті. Тому що вчора дві пісні от я співала без гітари в руках, і мені дуже сподобалось, і залу дуже сподобалось. Це більше визиває емоції, і я можу танцювати, а я дуже люблю танцювати. Тож, по-перше, можливо, буде нова програма, і буде нова програма змінена, і стиль трішечки інший буде, і ми будемо інші. Тобто будемо шукати щось нове. Тому що ну, я засиділася у декреті вже, розумієте, третій раз уже. От, і ми, як застой у нас такий трапився, тому що ну, що, три вагітності, троє пологів, не було часу розвиватись. Будемо розвиватись, шукати щось нове. Щоб ви розуміли, щоб зняти наступний кліп, просто завагітнити. І все. Давай. У тебе ще одна
тільки що до тебе. Давайте на цій... Дожени мене! Отакий батл викликала на такий батл. Точно музичний батл. Власне, отаким був і ранок наш. Він був музичний. Ми дякуємо вам за те, що ви прийшли і все ж таки трохи побатлували в нашій студії.